домовлялися з Наталкою, певновмисно, як ми будемо це робити. Тобто в нас нема модератора. У нас нема модератора, але у нас є ми і в нас є ви. Я дуже сподіваюся, що в нас просто спонтанно зав'яжеться цікава розмова, бо поговорити є про що. І насамперед у нас є дуже важливий і цікавий привід поговорити, тому що вийшла ця книжка, переклад роману «Подорож» Іди Фінк. Це ім'я нове для більшості української читацької аудиторії, на превеликий жаль. Але це ім'я зовсім не нове ні в Польщі, ні в Ізраїлі, зрештою. Іда Фінк – авторка, яка встигла досить потужно заіснувати в культурному середовищі і Польщі, і Ізраїлі, і отримати кілька премій, в тому числі вона отримала премію, яку, здається, вона якось називається Пінхаса, премію, яку отримують тільки івритомовні письменники. Це було абсолютно винятково, що авторка, хоча і єврейського походження, але яка пише польською мовою, її отримала. Насправді вона важлива авторка в Ізраїлі і в цілому єврейському культурному полі. Для нас це нова авторка, і чому, власне, так важливо, що вона з'явилася в українському перекладі? Напевно, не тільки тому, що вона пов'язана місцем свого народження з Україною. Я, напевно, почну від запитання до Наталки, як до неї прийшла Іда Фінк, як та її особиста історія, яка твоя особиста історія твоєї Іди Фінк, як вона з'явилася в твоєму полі зацікавлення? Дякую, Остапе, насамперед, що погодився вести цю розмову. Мені дуже залежало, щоб Остап саме вів цю розмову про Іду Фінк, бо Остап написав принаймні дві важливі статті про те, як література працює з складними і історичними темами. І перша стаття називалася «Що письменникові сьогодні робити з історією?» Двокрапка «Польський майстер-клас для України». І цю статтю я опублікувала минулого року, а буквально вчора я опублікувала другу важливу статтю Остапову «Історія як будинок із привидами. Що нового польська література жахів може нам розповісти про історію?» Тому я тішуся, бо Остап є абсолютно повноцінним тут учасником розмови, бо він тим займається, власне, як літературний критик, есеїст. І як перекладач він теж з тими темами працює, перекладає тих польських авторів, які трошки інакше, ніж українські, опрацьовують ці теми. Це так от, такий вступ мій. А щодо того, як до мене прийшла Іда Фінк, ну, для Остапа це буде теж відповідь цілком очікувана. Адам Поморський, ось хто мені звернув увагу на цю авторку. Адам Поморський є відомим, заслуженим, цікавим перекладачем з німецької, російської, а також з білоруської і української мов. Він перекладає поезію і зараз він працює, зокрема, над антологією української поезії 20-21 століття. І я думаю, що це видання теж буде подією. Я мала таке щастя, що Адам Поморський був моїм керівником під час стипендії «Карти Полонія». Це є стипендія міністра культури Польщі, яка для багатьох українців, білорусів була знаковою, бо змінила якісь уявлення про певні речі, про нас самих, допомогла певні речі пізнати і так далі. Тобто я мала це щастя, так, що я... І просто після... нас усіх перезнайомила. Зрештою, так, всі перезнайомлені. І це наше таке товариство польсько-білорусько-українське перекладацьке, воно донині якось підтримує контакти, ми беремо участь в якихось подальших спільних проєктах. І в цьому
чудовищі народжуються якісь ідеї, в тому числі, наприклад, що і кого перекладати. Отже, я тут хочу акцентувати тільки те, що я особа, котра і школу, і університет закінчувала в радянський час. Я школу закінчувала у 75-му році, університет у 91-му році. І, ну, нас цього не вчили. Ані про Юдофік, ані про Голокост, ані про те, що ще щось тут існувало на цих теренах, от Галичини. До того, як українське населення почало становити тут 98 чи 99%. І, ну, з таким багажем ми вийшли у світ, так? І виявилося, що у світі є якісь інші бачення навіть того нашого регіону, навіть, ну, безпосередньо Львова, Дрогобича, Тернополя, інших тих міст, які ми вважали от завжди і одвічно українськими. І ось відкриття тої іншої Галичини у мене почало відбуватися завдяки участі у тих стипендіях, завдяки участі у перекладацьких семінарах Адама Поморського і Олі Гнатюк. Ну, і саме на тих семінарах ми всі перезнайомилися і подружилися. І от навіть те, що ми зараз можемо вести розмову, це є теж результат тих наших семінарів, які відбувалися на початку 2000-х у Львові, в Крижові, в Варшаві і так далі. І саме Адам Поморський порадив мені звернути увагу на ту авторку, але було це трохи років тому. Це було десь, можливо, якийсь 2005-2006 рік, коли я приїхала на Жиру у стипендію, ми зустрілися з Адамом, говорили, хто що робить, що варто робити, куди варто рухатися. І от ім'я Ідифінг там прозвучало. І так склалося, що якраз тоді Варшавське це видавництво «Ельтабу» видало новий тираж, з'явилося нове видання і подорожі, і збірки оповідань. І все було просто, я пішла у книгарню, купила ці книжки, почала читати. І це направду, ці тексти вже мене не відпустили, бо ця проза, вона, ну, теж я вже десь говорила на інших зустрічах, вона як така стиснена пружинка. Ти її от прочитаєш якийсь фрагмент і мусиш зробити паузу, бо ця пружинка от тобі от вистрілює. Бо щось таке Іда Фінк говорить про людину, зрештою, про мене тут і тепер, так? Про якісь основні такі людські риси, рефлекси, інстинкти і також якісь вибори у найскладніших межових ситуаціях, що це мене, от людину народжену стільки років, стільки вже часу по війні, не відпускає. Ну і коли це так, то цим треба ділитися. Я починаю розуміти, що так, як ці тексти змінюють мене, так вони будуть змінювати інших читачів, котрі не мають можливості прочитати цього польського в оригіналі. Ну і зрештою, той факт, що вона народилася у Збаражі, так? Другий такий вже збіг суто біографічний. Іда Фінк любила музику, її вчили гри на піаніно, ну і вона вивчала гру на піаніно у Львівській консерваторії. Я у своєму радянському дитинстві також ходила на музичну студію по консерваторії. І той такий, ну, такий збіг, так, маленький факт, що, можливо, ми в тих самих аудиторіях займалися, на тих самих роялях грали, теж якось мене не міг полишити. І, ну, залишилося це тим, що ось книжка з'явилася. І я дуже щаслива, що з'явилася воно саме в видавництві Старого Лева. Бо мені дуже залежало, аби книжка з'явилася в Львові. Саме тому, що Іда Фінк зі Львовом дуже конкретно і дуже безпосередньо пов'язана. Саме тому, що це місто тут є, у цій
у цьому романі? Не назване не ім'я, бо там, власне кажучи, як мені, як я зауважив, може, я щось пропустив, мені здається, вона взагалі не називає жодного місця. Тобто ми можемо лише з якимись ознаками здогадуватися, де відбувається дія. Ми можемо здогадуватися про Збараж, про Львів, про місто, про німецьке місто Де, яке теж дуже цікавий. Ну, ми зараз, я так пропоную, щоб ми зараз трошки більше про сам роман поговорили, але й про Іду Фінк як авторку теж. Мені здається, що це дуже цікавий хід, коли вона виймає дію з географії. І вона, і ця дія позбавлена конкретної прив'язки до місць, стає якоюсь метафорою чогось іншого. Так? Вона перестає означати лише саму себе. І з якоюсь долею, може такою, може певної внутрішньої легковажності, ми можемо сприйняти це як якусь таку притчу. Так? І саме тому, мені здається, цей роман читається набагато легше, ніж більшість всього, що написано про Голокост, про переслідування євреїв, про Шоа, про взагалі лихоліття Другої світової війни. Я десь в одній із статей про подорож Іди Фінк прочитав, що роман цей написаний надзвичайно ощадливою, скупою мовою. Угу. Мені здається, це якимось страшним непорозумінням. От, як на мене, то цей роман аж ніяк не написаний. От скупою, ощадливою мовою. Більше того, мені здається, що Іда Фінк зробила практично неможливе. Вона написала красивий роман про Голокост. Красивий роман про Голокост. В якому якісь поетичні пасажі, якісь оздоби метафоричні не виглядають не те, що недоречно, не те, що цинізмом, а навіть недоречністю. Мені важко собі уявити, як це можна, як працює цей механізм, як цього можна досягти. Але Іда Фінк це зробила. В неї це виглядає абсолютно природно. Можливо, якраз завдяки тому, що вона виймає дію з конкретного місця і часу, і вона стає такою собі ніби притчею трохи. Притчею про двох дівчат, потім трьох дівчат. Притчею про дівчат, які тікають від смерті. Так. Які тікають не просто від долі, які не просто змагаються з долею. Притча про дівчат, яким судилося передчасно подорослішати. А на час дії роману їм 16 років. Так, десь так. Молодші сестрі 16, молодші 16 і 20. І 20. Ну, але в будь-якому разі це дуже молоді люди. На плечі яких звалилося все лихо цього світу. Вони опинилися між жорнами історії, двоє крихких істот, так, які взагалі у світі ще мало що встигли пізнати. І тут раптом вони опиняються в ситуації, коли їм щохвилини, буквально, щохвилини доводиться тікати від смерті, котра їх переслідує буквально визираючи за кожного рогу. Це робить роман якимось для сприйняття неймовірним просто, тому що ти не можеш ні читати це, ні припинити це читати. Я особисто цей роман прочитав за два вечори. Я не знаю, як мені це вдалося, але я не міг зупинитися просто. Прошу? Я більше часу потребувала, я мусила брати паузи. Я не міг брати, ну тобто, може це щось таке доволі індивідуальне, але це настільки динамічно написаний роман, він настільки тримає в напрузі, що ти просто не можеш зупинитися. Тобі ти абсолютно втілюєшся у цих двох, а потім трьох героїн, які балансують на межі смерті, і тобі просто ти починаєш перейматися за їхню долю і очікувати, звідки ж там за наступним рогом з'явиться це страшне обличчя смерті. А потім настає. То, в принципі, мені здається, що згідно з якимись такими критеріями літературної композиції, цей роман написаний доволі правильно. Там, ми маємо там експозицію, ми маємо там зав'язка, це перша ліквідаційна акція у Збаражі, як ми можемо здогадуватися, так, коли з'являється Айнзацкомандо. І героїня, і оповідачка вперше відчувають цей подих смерті.
Далі дія пришвидшується і наростає. Ми маємо якісь такі проміжні кульмінації і маємо дуже чітку кульмінацію наприкінці, коли вони опиняються в поліційному відділку. І поліцай, німецький поліцай, от-от, він уже набирає номер гестапо. І в цей момент з'являється якийсь інший поліцай, який просто завадив цій розмові, і він відкладає слухавку. Це, по суті, є така, ну, майже хрестоматійна кульмінація. Така, от, власне, написана за всіма правилами сенсаційного жанру. А от оцю, оця експозиція, я не забагато говорю, вибач, я щось розбалакався, мені здається, не даю тобі слова сказати. Але я хочу поділитися першим своїм величезним здивуванням від цього тексту. Він, цей епізод майже на самому початку, і це, власне, є зав'язка. Молода, зовсім молода дівчина розуміє, що вона вперше в житті опинилася перед обличчям смертельної небезпеки. Це є момент, коли в їхньому містечку з'являються ліквідаційні загони. Всім зрозуміло, що вони полюють на євреїв. Цей момент надзвичайно напружений. Це перший момент, коли вона мусить ховатися, але він водночас надзвичайно красивий. Я просто не стримуюся від того, щоб мені просто на цій сторінці якось сама в собою відкрилася книжка, і просто не стримуюся, щоб цей момент зацитувати, бо він справді красивий. Я не знаю, чому не побігла за Натаном, а відгукнулася на заклик до хліва, хоча знала, що хлів той, який тільки за назвою був хлівом, не має дверей і відчинений для кожного, тож для схованки цілком непридатний. Біжучи, бачила, як дядько тягнув зі саду напівзасохлу яблуньку, як тим кістяком дерева затулив отвір входу. Поки я плазом пробиралася досередини, озирнулася. Город стояв у близької тіні, вологий від роси, блищав увесь. Мене, просто, мене, чесно кажучи, вразило те, як в цей найнапруженіший момент, момент такого першого, першої серйозної небезпеки в романі, ми разом з авторкою озираємося і бачимо сад, який блищить від роси. Як, наскільки природно в цьому романі сплітається відчуття смертельної небезпеки і якась така спонтанна позалюдська краса світу. Наскільки воно природно вдається Іді Фінк? Я не знаю, яке твоє відчуття. Мене, чесно кажучи, це захоплює в тому романі. Дякую. Остапе, я вчора якраз тебе цитувала. Оце, що краса і Голокост. Красива повість, красивий роман про Голокост. Чи це можливо? Бо те, що я от прочитала цей твій пост на Фейсбуку, з анонсом цієї нинішньої зустрічі, то він мене теж вразив. Бо я, коли перекладала, я якось так я не, цього не бачила. А потім раптом я зрозуміла, що саме оце відчуття краси. Оце, а пригадуєш далі, от сад, ріка, це для неї ключові такі моменти пам'яті, якби точка опори, коли ґрунт тікає з-під ніг, коли невідомо, чи так, наступна хвиля настане для них, так? Раптом з'являється ріка, стежка до ріки в тому збережжі, так? Та, навіть, сам... самі солдати німецькі, пам'ятаєш, як вони описані? Вони, це просто, батько сягнув порічковою алейкою, там оці всі елементи, сад якийсь особливо красивий в цей день, так? В цей найнебезпечніший день. Він починає вигравати якоюсь надзвичайною красою. Батько сягнув порічковою алейкою на берег річки, шугнув поглядом угору на замковий пагорок і побачив, що їх обсіли великі рухливі мурахи. Ці великі рухливі мурахи – це є вояки, солдати Айзацкоманду, які полюють на них. Так, і ще якщо пригадуєш, вже там далі ця подорож, в якомусь німецькому місті вони теж опиняються без документів, голодні, бездомні, по цьому місту ходять гестапівці. І Іда пише що, про те, що це місто красиве, так? Що буквально голод краси прокинувся. Ну, от тут от може бути все, що завгодно їх, якийсь гестапівець зупиняє і
І все, для них зупиняється все. Наступної миті для них вже не існує, так? А вона встигає це от зафіксувати, що місто красиве, так? І голод красивий. Оце буквально словосполучення там є. Це один момент. Другий момент, якою мовою це написано, як це написано, і в тому числі, і що ця краса тут є. Я собі, власне, думала, що, мабуть, саме те, що ці дівчата не втратили відчуття краси, можливо, допомогло їм пережити це, те, що вони пережили. Тому що мені важко уявити інакше, як могло би бути, коли діє те, що діялося, так? Коли люди одні одним робили таке, коли так легко було втратити віру взагалі у все, у сенс життя, у людей, у людяність в людей, так? Оце, напевно, той момент, коли перестаєш боротися, бо для чого, заради чого? Коли ти бачиш, що люди озвіріли, що і саме те, що вони якось знайшли той сенс, знайшли якусь точку того опори, стежка до ріки, сад, чудове місто десь в Німеччині. Збирання яблук, там є якийсь теж момент, коли теж момент облави, а сусіди збирають яблука в саду. Так, але знаєш, що от щойно я раптом мене посінило, що, мабуть, от перед смертю дуже гостро сприймаєш всі оці якісь речі, як останні. І, мабуть, це також є. Отой стан, коли все вони от перепускають через себе з загостреним таким, з загостреною чіткістю, виразністю. Бо це справді кожного разу для них востаннє могло би бути. Але вони не знають, що це могло би бути. І от, мабуть, це саме оце балансування на лінії життя і смерті. Ну, справді, це є безперервна ця екзистенціальна ситуація десь упродовж 3 років. Я не знаю, як можна було не зварювати, не знаю, не втратити взагалі волю до боротьби, так? Але і ці хвилі, якісь вагання, вони теж є, коли бракує сил. Хвилі моменти апатії теж є, коли вони на фабриці, вони сидять, оповідачка сидить і думає про те, чому вони не тікають. Чому вони знають, що вони на цій фабриці вже приречені, про них знають, що вони єврейки, але їм бракує сили на будь-яку дію. Так, настає вони потім це переламують, але ці моменти настає момент, коли втікати далі не годен, просто. От вже нема ніяких сил, ні фізичних, ні психічних, ніяких. Але в якийсь момент знову це включається, що ні, так не можна. Треба щось робити, треба спробувати. І мені здається, що саме в тому текст і The Thing є універсальний, тому що він доходить до якихось таких дуже, базових речей. І те, що ти кажеш, ти десь прозвучало слово притчі, теж на якійсь із зустрічей я десь порівнювала оцей стиль писання, ці короткі епізодики, так? Як стиснені пружинки. Раз, два, і ці пружинки так після прочитання у тобі якось вистрілюють. І це мені якось дуже нагадує стиль, євангельські вірші, ці біблійні притчі. Це той стиль писання, мені здається. Тому що всі ці тисячоліття от культури книги, так? Хоча Іда Фінк вже її рідною мовою була польська, так? Але весь цей культурний багаж єврейської культури у ній є. І цей такий текст дуже
лаконічний, стиснений, без жодного зайвого слова, він саме десь з цього виростає. Так? Так мені видається. Ти почала дуже такий вагомий сюжет. Я так думав, вдаватися в це чи ні, ну, чи буде на це час і чи це взагалі доречно. Але мені теж дуже цікавою є тема подорожі. Ну, саме те, що є в назві роману. Подорож як метафора, подорож як не як подорож з однієї географічної точки до іншої, бо там, власне, те, що цей роман вийнятий з географії, робить цю подорож автоматично якоюсь такою екзистенційною. Тобто це подорож просто заради того, щоб жити. Вони не подорожують з однієї точки до іншої. Тим паче, це не є подорож, яка передбачає повернення. Вони не мають куди повертатися. І там навіть є якийсь такий діалог, коротенький між, власне, двома дівчатами, коли одна з них згадує про дім, а інша оповідачка каже, забудь, у нас нема дому. Тобто вони в тієї точки, з якої вони вирушали, і до якої вони потенційно могли би повернутися, вже немає. Тобто це блукання пустелею, це вічний жит, це подорож як спосіб перебути. Хоча би якось. Бо бути на одному місці, вижити на одному місці вони не змогли би. Вони можуть вижити тільки рухаючись. Але це не є рух. Я не знаю, чи можуть вижити. Це просто... Ну, шанс. Шанс вижити для них – це рух. Ну, якось так. Абсолютно з тобою погоджуюся. Ти кажеш, вийняти з географії. Тому що місто Збараж, її рідне місто – це... Z і крапка. Тобто перша літера і крапка. Місто Львів – це L і крапка. У мене таке враження, що вона вже не мала сили вимовити ці назви цілком повністю. І це справді робить текст універсальним, тому що не важить, де насправді це все відбувалося. Важить, що це є справді подорож в глибину чи навіть до якогось краю, не знаю, мови людської, взагалі людськості, людяності як такої, межі життя і смерті. Ну, якісь такі дуже важливі основні основоположні речі тут десь в цьому виявляються. І коли це читаєш, то розумієш, що це насправді може відбуватися будь-де. Бо це стосується нас, людей, а ми, люди, не змінюємося. Ми маємо купу якихось гаджетів, маємо інтернет у світі, смартфони, айфони, але за усі тисячоліття існування ми ті самі. І те, що спричинило от цю історію, воно живе в нас тут і тепер. І зараз, ну, потім я продовжу, я до цього повернуся, але хотіла б тут тебе послухати. Ми імпровізуємо на двох роялях, тому так скажу. Я, знаєш, теж собі думаю про те, що справжня подорож є тою подорожжю, яка нас змінює. Тобто, чим глибше нас змінює подорож, тим ближче вона є до паломництва. Так? Бо паломник, він, власне, закладає те, що він повернеться іншим, ніж він вирушав. Бо який тоді сенс паломництва? А найменш подорожжю є якась там собі туристична подорож, коли нам туристична агенція гарантує, що ми повернемося. Точнісінько в такому ж стані здоров'я і психіки, яким ми вирушали, тільки трошки кращим. І нічого не втратимо. Тобто, якщо ми щось втрачаємо, то маємо претензії. Так? Ми не хочемо ризикувати навіть мінімально. А тут подорож вже навіть за цією останньою гранню, за цим ніби останнім ступенем ризику. Тому що вони не те, що готові до того, що подорож їх змінить, вона міняє їх тотально, тому що вони подорожують не лише змінюючи місця, а вони змінюють ролі.
І мені здається, що цей роман це також роман, який запитує про ядро людської самості. Так? Коли життя змушує нас змінювати ролі, що залишається в нас незмінним? Головна героїня і оповідачка, якщо я не помиляюся, тричі змінює ідентичність. Так? Спочатку вона є собою, так, єврейською дівчиною, потім іще до вирушання вона вигадує собі польське ім'я і прізвище, і з ним якийсь час подорожує, а потім вже після втечі з фабрики вона вигадує собі, там вона спочатку Катажина, а потім Йоанна. Причому вона змінює не просто ім'я, а вона собі придумує роль. От Катажина, вона така трошки дурнувата, так? Вона грає дурника. Якась там така дурна усмішка в неї є, якою вона відповідає на найбільш провокативні, найбільш небезпечні запитання. А Йоанна ні, вона хитра, така бита життям сільська дівчина, так, практична, уже не грає дурника. Тобто, що, власне кажучи, в нас залишається, коли життя змушує нас змінювати імена, поведінку, звички, манери, мови, місце проживання? Що в нас залишається? Ну, я не знаю, тут це, напевно, те, про що питає Роман, так як Кундера колись, що, про що питає Роман. Так? Немає якоїсь однієї відповіді, правда? І ці питання, до речі, я чула на попередніх презентаціях. Ось, наприклад, в Харкові я почула, що бо там є моменти, де описано ставлення польок, так? Етнічних польок, до польок єврейського походження. Гаразд. І мені поставили питання, а як після цього і Дофінг далі писала польською мовою. І ще було, що от вони під час цієї подорожі вдають польок. А я заперечила, кажу, вони не вдають, вони польками були. Вони були польками єврейського походження. І у Харкові я почула річ, яка мене теж вразила. Що ой, ну бо кажу, це не або-або, а і-і. То є поєднання різних чинників в одній особі, в одній історії, в одному житті, або, як модно казати, в одній ідентичності. Окей. А в Харкові я почула, що так, харків'яни довго жили, поєднуючи ці ідентичності, не знаю, ну, скажімо, таку українську чи проукраїнську, і ту ще порадянську, чи лояльну до російської. А тут війна їх змусила вибирати. І це теж мені так раптом було цікаво, як сприймається це у Харкові, цей текст. Зовсім інакше, ніж тут ми зараз говоримо про Галичину, про те, що три культури найважливіші тут, ці наші міста, наш от, теперішній життєвий, урбаністичний і культурний простір творили, так, і що нам треба це усвідомлювати, за це брати відповідальність. А в Харкові йдеться про, власне, вибір. Або-або. І це от зіткнення якби тих текстів трошки мене навіть розхобило. Я мусила пояснювати, що в другій речі Посполиті, так, як це функціонувало, як ці ідентичності поєднувалися, перетікали одна в одну і так далі, і так далі. Але це от раптом. Оце відлуння сьогоднішньої ситуації, ну, погодьтеся, що воно таке, я не могла його, наприклад, передбачити. Що залишається, запитуєш? Ну, раз, оці якісь найглибші такі людські речі, так? Що... Ну от раптом, що якийсь спогад про сад, спогад про ріку змушує їх змобілізуватися і зробити крок далі, щось робити далі, не опустити руки, не сісти на місце, не здатися. І це якісь такі, направду, якийсь основний інстинкт, чи як це назвати. От Іда Фінк дозволяє десь отак от спуститися, заглибитися в ці речі, де нема мови, нема усвідомлення, нема теоретизування, а раптом ти щось робиш і тільки потім, може, подумаєш, чому ти це зробив. Mm.
От так люди діють в екстремальних ситуаціях. Нема в екстремальних ситуаціях часу на дискусії, наради, що там ще, плани там перспективні, п'ятирічні, які там ще. Тобто ти мусиш якось щось робити, часом навіть якось чи тут радіо навіть може не веде першої скрипки, а раптом щось в тобі включається. З тими ролями так само. Ці ролі, вони з'являються знову на межі, так? І от ця, от на межі раптом щось у них включається і їх виносить, так? Цієї от пастки, цієї ситуації. Ці ролі. Знаєш, я зверну увагу, що в деяких моментах вона говорить про себе саму в третій особі. Так. Тобто вона розуміє те, що в ній існує якась інша особистість, яку сама вона собі придумала. І вона з першої особи переходить, тобто на рівні от оповіді, просто такий дуже несподіваний момент, який все ж не сприймається чимось неприродним в цьому тексті. Так. І власне тому, що література здатна десь опуститися до таких от глибин людського єства, так? То мені видавалося дуже важливим, щоб ці тексти почали існувати українською мовою. Бо, як ти писав у своїй статті, що так, в українській літературі таких осмислень літературних, наприклад, Голокосту не з'явилося. І тут, направду, польська література може нас багато навчити. Бо, як я вже говорила, я закінчувала школу в 85-му році, а університет у 91-му. Тобто цей комплект, скажімо, знань совєтських і все. І саме знайомство із текстами польських авторів якось мене переорало, так? Бо я певні речі, які мені здавалися очевидними, виявилися зовсім іншими, зовсім складнішими, з'явилися нові контексти, і без яких я вже зараз не можу. Так, раніше все було просто. Я вихована українкою, мій прадід був вітом українського села, фундував греко-католицьку церкву, читальню просвіту, все як наразі ця книжка пише. Які сумніви. А тепер я розумію, що я нічого про себе не знаю, поки я не включу свою історію в польський і єврейський контекст. Так, з цим працюють історики. Вони збираються на конференціях, видають конференційні збірники. Але ці конференційні збірники тиражем, там, не знаю, 200-300 500 примірників і розходяться десь між учасниками тих конференцій чи тих. Істориків. А мені здається, що якраз література може зробити тут прорив, так як, скажімо, у 87-му році саме літератори, історики літератури у польській, у Польщі, я вважаю, що це був такий перелом в діалозі польсько-єврейському. Я маю на увазі публікацію двох важливих текстів. Це есей Яна Блонського «Бідні поляки дивляться на гетто» і «Умшерпляц». Роман «Умшерпляц» Ярослава Марика Тенкевича. І я майже на кожній зустрічі про це згадую, бо це для мене про той контекст. Ці тексти, два, властиво дуже змінили мене. Бо після їх прочитання я не могла вже залишатися такою самою, як перед тим. «Сей бідні поляки дивляться на гетто» я перепала українською, він був друкований у критиці, зараз він висить на сайті «Західне». Бо це був якраз для мене такий колосальний урок, моральний, що от професор Ян Блонський, історик літератури, направду дуже заслужений, важливий, поставив питання, а чи яка от роль цього хоча б антисемітизму періоду міжвоєнного Другої РП в тому, що Голокост
відбувався так, як відбувався на тих теренах. Так? І він висловив просто таку думку, що так, ми, поляки, винні. В Умшляхтеці теж для мене був такий колосальний урок, коли Ярослав Марик Примкевич, польський письменник, поляк з народження і виховання, шукає слідів Варшавського гетто. Бо Умшляхтець — це німецьке слово, яке в нормальному житті означає площу при порті чи при вокзалі, де щось перевантажують. Але у контексті Голокосту Умшляхтець означало місце, найчастіше площа або майданчик якийсь, де сортували євреїв. Що цих уже, а цих ще ні. На машини чи до вагонів і так далі. І в польську мову це слово увійшло без перекуту – Умшляхтець. І відомо, про що йдеться. Це було конкретне місце у Варшаві, яке під час періодів ПНР не було ніяк ознаковане. І увесь роман Ренкевича – це історія, як він ходить по Варшаві і намагається це місце знайти. І мотом цих його пошуків було – я є звідси, я хочу знати. І це для мене теж мене так прошило. Бо це щось, з чим я перед тим не стикалася. І знову, Умшляхтець я позичала з домашньої бібліотеки Адама Поморського, так? Про есей «Бідні поляки дивляться на гетто» я довідалася від Аліни Молісак, викладачки полоністики Варшавського університету, до якої я цілий семестр ходила на курс сучасної польської літератури і ще один курс у тої самої викладачки називався так. Тема Голокосту в польській і зарубіжній літературі. Уявити собі щось таке у Львівському університеті на той час було неможливо. Але саме це дало мені розуміння. Ну, принаймні, я почала до цього розуміння наближатися, можу так краще сказати, в якому напрямку рухатися. І як важливо, щоб в Україні почало щось таке діятися. А отже, як ти писав знову у своїй статті, що в українській літературі таких текстів, на жаль, досі не з'являється. А тому, що робити? Варто перекладати ті тексти, які нам розповідають про наші міста, в яких ми живемо. Львів, Збараж, Дрогобич, Бучач і так далі, і так далі. Бо ці тексти існують, вони просто існують іншими мовами. Історія наших міст і містечок писана не тільки українською. І просто знову, наша держава вже маю 26-й рік, так? І це просто якась приходить зрілість і відповідальність. В нашому дитинстві, так, ми могли казати, Львів завжди був одвічно українським, українці тут єдині господарі, всі решта зайде і так далі. Тепер картина світу трошки мала би для нас змінитися і набути більше відтінків, більше півтонів. І саме тут, в тому моменті, саме отут, я вважаю, що вводячи в обіг українські такі тексти, я як перекладачка якусь маленьку частинку роботи виконую. Я би ще, Наталка, до тих двох текстів, які ти згадала, тобто до Блонського і до Умшляхтецу Ренкевича, я би ще додав третій текст, про який ти теж знаєш, він набагато раніший, і це є вірш Чеслава Мілоша «Кампо ді Фіорі», який написаний по свіжих слідах. Якщо я не помиляюся, то він написаний в 43-му році. Так, і другий вірш, який Гостей Облонський аналізується, теж вірш Чеслава Мілоша «Бідний християнин». Бідний, так, і звідти.
Ну, а вірш Мілоша Камподіфіорі – це насправді є опис каруселі, так, яка стояла під муром гетто в Варшаві. І в дні ліквідації Варшавського гетто, тобто в дні придушення повстання в Варшавському гетто в 43-му році, ця карусель працювала. І, як описує Мілош, туди долітали клапті якоїсь палаючої матерії. Пожарищ. Так, клапті пожарищ по той бік муру. І мені взагалі здається, що цей перший текст був надзвичайно важливий, тому що він ніби відкрив можливість, відкрив дорогу критичного осмислення своєї власної ролі у Голокості і знищенні євреїв. Це те, що ніби стає впоперек сприйманню себе, як національної спільноти, себе як вічних жертв. Так, тобто те, що є в українців, те, що ми досі ніяк не можемо перебороти, це сприймання себе як вічної жертви. Так, ми не заподіяли нікому ніякої кривди, а як ми могли заподіяти, оскільки ми самі були кривджені. Я би не сказав, що в польському середовищі це настільки однозначно і настільки послідовно. Я б не згадував би там про повоєнні погроми, цей так званий вторинний антисемітизм. Але, бодай, реакцію, порівняно недавню історію з реакцією в Польщі на появу книжки Яна Томаша Кросса «Сусіди», де вперше була описана детально науковою мовою історія з знищенням євреїв у містечку Єдвабне. Кількасот євреїв були там знищені польськими сусідами, звідти і назва цієї книжки. Реакція в Польщі на цю книжку була, якщо ти пам'ятаєш, можливо, дехто з вас теж знає цю історію, сприйняття цієї книжки, це було обурення. Як це поляки не були жертвами в цій. Тобто, насправді, цей діалог в Польщі теж триває. Зараз, на жаль, не найкраща фаза цього діалогу, але, на превеликий жаль, в Україні він ще і не починався. І тому настільки важливий текст Іди Фінк, яка, між іншим, феноменально ще, ну, може, не феноменальна, але важлива. Так, важлива для нас тим, що вона у своєму тексті практично вільна від якихось національних упереджень. Так, і я зараз зачитаю фрагменти. Зачитаю. Які я люблю дуже і стараюся його читати, який фактично ілюструє те, що щойно сказав Остап. Що цей... Добре, я просто зачитаю. Була неділя, пополудні, останні дні листопада. Елізабета казала, листопад переживе, може і грудень переживемо. Ежбета вірила, що в січні війна закінчиться. Лежала на нарах, під головою мала напхану соломою подушку з пришитим до неї рушником. Імітація наволочки. Говорила тихим голосом, який заперечував її віру у близький кінець війни. Була апатична. Після повернення зі заводу вкладалася і лежала зі заплющеними очима або витягала в'язку фотографій, забраних у суперздоровому глузду з дому. І довго дивлялася кожну з них. Тікала в минуле, тікала додому. Я просила, встань, сядь за столом разом з дівчатами, недобре так їх сторонитися. Але вона казала, я з ними на роботі, цього досить, іди сама. Велику піч, поставлену посередині зали, обсіли колом дівчата. Тут проводять вільний від праці час, співають, пишуть листи, в неділю відправляють служби Божі та проводять довгі нескінченні розмови про те, як було вдома. Пан
Анно Касю, напишіть для мене лист. То наймолодша в залі, 13-літня Аня, яка приїхала замість старшої сестри. Майляне волосся, дитяче личко, червоні, мабуть, відморожені щоки. Пишу. Слава Ісусу Христу! В перших словах мого листа виводжу великі кострубаті літери, та Аня все одно дивується з моєї вправності. Сама вона не вміє ні читати, ні писати. Не було часу на школи. Та корови треба було пасти, у сусідів працювати для заробітку. А ви листа не пишете? Уже написала. До батьків? Батьків нема, я сирота. Панно Касю, каже явно збентежена, я хочу вас про щось спитати. Що таке? Казали, що ви і та друга, і ще одна така велика чорна, і ще? Що? А то що ж, дівки? Очі Ані, блакитні як незабудки, дивляться на мене з дитячою цікавістю. Дурниці плетуть, у головах їм помішалося. Хто би в такі плітки вірив? Аня зітхає з полегшенням. Певно, помішалося їм. Мені би було жаль. Ви цілком подібна до доньки вчителя в нашому селі. Я жидів не люблю. А чому? То такі самі люди, як інші. Аня сміється. Тепер то вам у голові помішалося. І все. Епізод завершено. І до нього авторка більше не повертається. І нема тут якогось засудження, показування пальцем на цю 13-літню неписьменну Аню, яка має відморожені щоки. Попевно, при будь-якій погоді мусила щось там робити на полі. І зрештою, 13 років її вислали замість старшої сестри, бо старша сестра – це вартніша пара рук на господарці. Ось ситуація тої Ані, бо я десь говорила вже, що цей коротенький епізодок, так, одна сторіночка, трошки більше, ніж одна сторіночка, півтори тексту, це, можна сказати, енциклопедія життя, щоденного життя і міжнаціональних стосунків Другої РП, міжвоєнний період. Тобто бідність, проблема з доступом до освіти, ну і знову, оцей такий непомітний, повсякденний, побутовий антисемітизм. Ця Аня лише повторює те, що вона чула зі свого оточення вдома. Можливо, священик десь там якісь проповіді такі говорив, що... І все, це її, якби, ось її джерела інформації. Іда і її сестра, це вони походять з освіченої родини. Батько Іди був лікарем з Варажі, а мати була вчителькою в гімназії і викладала, по-моєму, математику. Тобто це, направду, для другої ЕП, для такого містечка, як Збараж, це, ну, ситуація навіть не типова, що дружина лікаря теж працює, так, незалежно. Тобто дуже така емансипована, дуже така інтегрована у польське життя, у польське суспільство родина. Іда Фінк могла собі тут в консерваторії повчитися. Вона знає мови. Хоча вдає, ніби не знає. Ну, це вже інша сюжетна лінія. І вона не може засуджувати ту дівчинку. Вона пише для неї листа, вона не читає їй морали, вона не показує на неї пальця. І знову, саме тому, що тут от десь доглибно показано оцей моментик
іншування, відсування. Так, ось тут ми, а це ті інші, так? От до нас ми стосуємо такі правила, а до тих цих правил уже не застосовуємо. І саме тут, десь з цього, це все виростає. І це настільки вічне, настільки універсальне, що ну, просто мене це прошило. Ось так це написано. І насправді тут, якщо подивитися на те, як показані різні нації, так, різні, якщо зупинитися на такому доволі чіткому визначенні нації, та представники різних етносів, може так, то жоден етнос чи жодна національність тут не є виведена в якійсь ролі, позитивні чи негативні. Завжди є хтось, хто врівноважує. Так, є хороші євреї, є погані євреї, які видавали своїх одноплемінців. Є поляки, які позначені тим антисемітизмом, і серед дівчат на фабриці теж. Є поляки, які, там є полька Гелена, так, яка абсолютно цинічно, знаючи, що її подруг євреїв от-от заберуть, вона холоднокровно питає у головної героїні, чи коли вже вас заберуть, можна вашими речами буде користуватися? Так, для неї це не проблема. Лишити ключик від валізки. І просить лишити ключик від валізки. Тобто це абсолютно десь поза межею добра і зла. Але є інша Гелена, так, львів'янка, героїня з таким самим іменем, яка їм допомагає, тобто яка готова оповідачці забезпечити дах над головою, хоча, ну, як відомо, в генеральному губернаторстві за переховування євреїв загрожувала кара смерті. Тобто, насправді, вона ризикує життям, пропонуючи їй це. Навіть якщо взяти німців, так, там є прекрасний образ адміністратора цієї фабрики, який допомагає дівчатам-єврейкам тікати. Він допомагає двом єврейкам втекти, а коли головну героїню і другу дівчину, там, втрьох вони, так, сестру її зустрічає, вже ловить на гарячому, коли вони вже втекли з фабрики, він зустрічає на вулиці містечка, він не те, що не карає їх чи не звертає назад, а залишає їм свою адресу. Тобто, в разі чого пишіть мені. Ось такий німецький персонаж там. Тобто навіть німці там не є тавровані як однозначні якісь нелюди, кати і так далі. І це надзвичайно важливо, мені здається, в цьому тексті. А ще одна дуже важлива річ – це те, що ми вже про це говорили, а я б ще до цього повернувся раз. Такі якісь межові ідентичності. Те, що може зробити література, і те, що дуже часто не робить офіційний історичний наратив, особливо національний наратив, чи то польський, чи то український, чи то єврейський, це можливість говорити про людей змішаних ідентичностей. От мені чомусь зараз спала на думку дівчина, якась така в фабриці висока дівчина, єврейка-селянка, то по суті вона нічим не відрізняється, скажімо, від селянок-українок, які там на цій фабриці працюють. Крім того, вона знає українські пісні, співає українських пісень. Тобто це абсолютно якась така змішана ідентичність, і, ну, я не знаю, це можна тільки дивуватися, як вони одна одну там, як їм вдається вираховувати по чомусь, що оця висока, хоча вона білява, зовсім не чорна, так, такий сталий стереотип щодо євреїв, вона чорна, ну, то, напевно, єврейка, вона білява. І все одно дівчата про неї знають, що вона єврейка. Але оці змішані ідентичності, котрих дуже важко кудись визначити, запхати в якусь конкретну шухлядку, мені здається, і є ключовими фігурами такої прози, які можуть узгодити між собою закриті такі історичні наративи, так, які не шукають діалогу, а які утверджують свою єдину правильну версію історії. Це те, що може зробити література. Власне. І саме тому, що такі тексти українських авторів чомусь не з'являються, то
Мені здається, що після прочитання такого тексту людина не може залишитися, я впевнена, такою самою, як була до того, як цю книжку відкрила. Ну, я можу бути прикладом, що це такі тексти змінюють багато всього от в людині. І оці, ну, знову, можна тут багато говорити про рівень освіти нашої, про рівень омовлення певних тем в публічному дискурсі. Це все якби довгий шлях, етапи. Ми стали незалежними в 91-му році, стан наших еліт і так далі. Тобто ми весь час чогось вчимося, так? Теж повторюю, я не завжди думала так, як я думала сьогодні, як я сьогодні думаю. Тобто для мене це теж були роки і отакі от тексти, і розмови про ці тексти, і середовище, в яких таке є можливе, що хтось тебе скерує, хтось тобі щось підкаже, а потім ти про це поговориш, а потім порадишся, що з цим робити далі. Аж до, наприклад, там, де знайти власника авторського права. Тобто це все отакі речі, які змінюють. І знову, от саме так, оці стипендії, оці от досвіди польські, вони мені дуже багато дали. Але, наприклад, частина моїх однокурсників, одногрупників, з якими я закінчувала українську філологію у Львові, вони такої можливості не мали, і от при зустрічах з ними я вже різницю цю відчуваю. Я намагаюся щось їм пояснити і бачу, що вони певних речей не готові прийняти і слухати. Але мені важливо з ними говорити, тому що я теж не буду вдавати, що я ніколи не була така, ніколи не думала так, як вони, так? І для мене цей діалог властиво є важливий. Я скрізь, де я от опинялася в цьому середовищі моїх однокурсників, одногрупників, то я намагаюся щось десь про це говорити. Але ну так, на це потрібен час, на це потрібні зусилля, якась напрямна і так далі. І тут раз, я думаю, якщо молода людина десь чи в школі, в ліцеї, в гімназії чи в університеті почне такі тексти читати, то значно важче буде нею маніпулювати якісь там ідеології, якісь партії і так далі. Як це все в нас зараз є, в якому стані, ну, можна про це говорити багато, але боюся, що на цьому, от на цій зустрічі, то ми ці всі проблеми не вирішимо. Але я бачу, я маю оптимізм, і я бачу, як якісь зміни уже відбуваються, так? Я бачу ситуацію навіть у тих менших містечках, де я от була з презентаціями. Я бачу, що з'являється в кожному от містечку і меншого. Розкажи трошки більше, це дуже цікава тема. Ти ж презентували дуже багатьох містах. Львів, Київ – це одна історія, так? Бо тут багато всього відбувається. Тут приїжджають різні люди з різними поглядами, маса дискусій, презентацій і так далі. В таких містечках, як Бучач, наприклад, Чортків, Збараж, якісь такі речі відбуваються надзвичайно рідко. І люди рідко мають змогу почути якусь іншу точку зору, щось, якусь іншу пропозицію отримати, так, до опрацювання. І я була здивована, що там уже з'явилися молоді люди, цілковито відкриті. А я вважаю, що найтепліше, скрізь в кожному місті мені важливі люди, які приходять на презентацію, важливі люди, які організовують ці презентації. Всім страшенно вдячна. Але мені здається, що найякась тепліша, зворушливіша презентація досі в мене була саме у Збаражі. 20 тисяч мешканців має це містечко. І презентація відбувалася в органному залі.
там в цьому заповіднику замку прийшло досить багато людей, як на таке маленьке містечко. Прийшов мер міста, прийшов священник римо-католицький і православний. Прийшли люди, ну там з освіти. Твоя презентація була потужним, об'єднавчим чинником міста Запорожжя. Але мені важливо те, що там ця презентація пройшла під таким мотом «Іда Фінг повернулася додому». І це страшенно для мене дороге, тому що от заради цього і хочеться працювати, щоб такі автори власне поверталися додому. Тому що так, вони є звідси, вони є наші, вони нам розповідають про ті міста, в яких ми зараз живемо. Вони нас чогось можуть навчити. І це безцінний досвід того спілкування, оцього пізнання себе самих, нашого оточення. І те, що Іда Фінг повернулися додому, це для мене надзвичайно цінно. Знову, молоді працівниці цього заповідника замки Тернопілля, Тетяна Федорів і Ольга Поліщук, показали мені будинок гімназії, де навчалася Іда Фінг. Він вцілів, він є, де працювала її мати, польської гімназії. Стежку до ріки, яка з'являється і тут, і потім вже у оповіданнях, теж ріка і ця стежка до ріки з'являються не раз. І ту стежку, ту дорогу, якою вони з гетто тікали. Оця сцена, коли вони ці документи отримують і зі Збаразького гетто тікають, попри мур монастиря, я нею пройшла. Це неймовірно, направду, це для мене теж неймовірний досвід, бо коли працюєш з текстом, ти якось його через себе пропускаєш, він стає твоїм, ти вже якось ним ділишся, як своїм з іншими і так далі. І втрапом ти опиняєшся тут, на тому місці. А Іда Фінг приїжджала в Україну коли-небудь? Ну, вже власне. У 2003 році вона отримала премію польського фан-клубу. І тоді багато було з нею інтерв'ю в польських медіа, і її запитували. Раз, вона почала це писати, коли їй було вже десь 60 років, 40 років після війни. Два, от коли вона вже це написала і видала, коли вже ці тексти почали перекладатися різними мовами. Французька, бельгійська, німецька, англійська, багато мов. То як можна було не перекласти українською, так? І в якомусь інтерв'ю її запитали, чи вона хотіла би повернутися. Вона казала, що вона тривалий час не мала сили, а тепер вона хотіла би, але стан здоров'я вже не дозволяє. І знову, Іда Фінг померла 27 вересня 2011 року. Так склалося, що 2011 року на форумі у цій же залі я презентувала свій переклад Андрія Хтюка, письменника, народженого в Дрогобичі. І після презентації тут і так далі, радості, що от книжка вийшла, я натрапила була на повідомлення про її смерть на газеті «Виборчий». І так мені тайкнуло, що я от не стилася її життя. Це зробити, бо вона таки хотіла до Збаржа повернутися. От. Ага, і у Збаржі ми теж говорили, що можливо на стіні тої гімназії, котра, повторюю, стоїть, до її століття, яке буде у 21-му році, можна буде встановити меморіальну дошку. Також ми говорили про те, що, можливо, до Збаража вдасться запросити, принаймні, я по поверненні до Варшави спробую це запропонувати, племінника Іди Фінг, який мешкає у Варшаві, є важливою фігурою у юдейсько-християнському діалозі. Це професор Ян Гросфельд, який в дорослому віці прийняв католицизм і є професором, я не пригадую, чи філософії, чи теології в університеті імені кардинала Вишинського.
у Варшаві. Я маю з ним контакт і обов'язково з ним зустрінуся і про це поговорю. Тобто почалися якісь такі от дуже конкретні кроки, дуже конкретні пропозиції з боку, власне, з Барашчан. І це для мене, направду, це вклоняюся тим людям і все, що можу, буду робити, сприяти, там, передавати інформації, все, що треба. Мені зараз подумалося, що цей переклад, сам факт цього перекладу і, зокрема, те, що ти його привезла до Збаража, він ніби замикає цю подорож, так? Тобто, по суті, це якась така розв'язка чи кінцівка цього роману, яка тут не прописана, бо головна героїня тут повертається до місця, де вона уникнула смерті в кінці, так, до цього німецького міста і знаходить цей відділок поліції колишній, щоб ще раз пройти тими коридорами, де вона найбільше боялася в житті. Де мало все не закінчилося. Де мало все не закінчилося, але вона не повернулася туди, де все почалося. І так, от зараз це, власне, ніби така, от саме ця книжка є якимось логічним. Цікаво, коли переклад, факт перекладу є завершенням ніби сюжету самого роману. Бачиш, самого роману. А мені здається, що ця подорож, вона навіть не має якогось завершення. Бо знову, у Києві ми говорили про те, що ця книжка «Подорож» знову спричинила мою подорож у Харків і в Дніпро. Я ніколи не була в тих містах. Я поїхала туди з Ідою Фінк. Тобто моє пізнання цієї далекої України теж якось ця подорож. Тобто ця подорож просто заточує нові кола, я би так сказала. Звичайно, що моя подорож зовсім інша. Подорож з Ідою Фінк. А подорож Іди Фінк і сестри справді без перебільшення, без жодної метафоризації була справді на межі життя і смерті. Тут, може, якраз є час, щоб запропонувати вам щось запитати чи поділитися якимись своїми думками. Якщо маєте питання, то запрошуємо до розмови, щоб під час розмови ви якраз згадували про цей комплекс жертви, яка є, наприклад, в польському чи українському дискурсі. Але чи не помічаємо ми те, що, скажімо, і в гебрейському середовищі теж є цей якийсь певний комплекс жертви? Про те, що та як, то ми такі, та тільки жертви і нічого іншого. Хоча, як на мене, от, наприклад, ці тексти, зокрема, «Подорож Іди Фінк», вони якраз свідчать про те, що є якийсь інший рівень незламності, рівень якоїсь такої сили, які навпаки вибудовують оцю таку якусь, ну, далеко, скажімо так, не образ якоїсь овечки, яку всі скубуть, яку всі щось хочуть від неї, і вона така беззахисна. Тобто навпаки, мені здається, вони якраз утверджують якусь цю силу і того самого гебрейського народу. І в нас так само є і в українській, і в польській культурі, так само такі тексти. Ну, тобто така якась просто думка. Хоча багато інтерпретують якраз, і напевно цей текст так само в тому руслі про жертву і так далі. Ну, мені тут спадає на думку, наприклад, книжка, про яку ми сьогодні не згадували, може варто було і про неї згадати, це, бо ця книжка дуже сильно змінила в Польщі польсько-єврейський діалог. В 77-му році вийшов репортаж Ханни Краль «Випередити Господа Бога», і цього року з'явиться нарешті український переклад, навіть два, цього тексту. І тут, і, власне, співрозмовник Ханни Краль, бо ця репортажна книжка побудована на розмові з одним із лідерів повстання у Варшавському гетто, Мареком Едельманом. І Марек Едельман там, це щодо комплексу жертви в єврейському середовищі, він там багато говорить про єврейських поліцаїв, та про євреїв, які здавали своїх одноплемінців, що, звичайно, викликало дуже серйозне обурення серед єврейської діаспори насамперед. Це одна з, ну, звичайно, що в будь-якому
І про повстання також, так? Прошу. І про повстання також у Хатті, яке також не створює силу. Безумовно, і це теж, до речі, про повстання в гетто дуже довгий час не говорилося ні в польському, ні навіть в єврейському середовищі. Тобто ця книжка Ханеграй змінила ставлення до самої події історичної. Так. Я тільки коротко скажу, що я щодо цього тексту, то я навіть не мислю в таких категоріях. Для мене це є конкретний текст конкретної авторки, який, як повторюю, мене не відпусти. Тобто мої стосунки з цим текстом дуже особисті. І я не хотіла би тут якось теж розвивати. І в таких, ну, скажімо, окресленнях про цей текст говорити. Так. Я хотіла просто запитатися, чи не думаєте ви, що сама назва «Подорож» означає подорож пам'яті, в глибину? Проживши десь 60 років, ця Іда Фінк починає, вона все це осмислила, пережила вже життєво цього, і вона повертається пам'яттю. Тут дійсно немає значення географічні точки чи що, це просто заглиблення пам'яті людини, яка прожила, і вона подає оці всі події в такому виразі, як вона подала. Ну і потім мені здається, знаєте, що важливе? Важливе гідність, всі люди рівні. Гідність кожної людини. І оце повинно бути, якось представляючи цю презентацію, мені здається, що це мало би бути як основне. Гідність не має дійсно значення, чи це та національність, чи цей етнос, але повага до кожного. І тому мені здається дуже добре, що якщо я не читала, на жаль, що власне, якщо це так подає Іда Фінк, що вона, як сказав пан Остап, що там якось урівноважується, не має значення, бо все залежить від людини, від її моральних якостей, від її цінностей, як людських цінностей. І через це не має значення, хто одна захищає, друга топить, і навіть свої одноплемінники можуть топити, зраджувати. Так що тут справді це є просто людськість, чи збережена людськість, чи має ці цінності людина як людина, чи вона виходить за межі людськості. Погоджуюся з вами, але додам тільки, що так, але наша людськість, наша людяність також залежить від того, що ми винесли з середовища, що є в нашій голові на момент здійснення вибору. Ну, безперечно, це є і виховний момент, це є знання, так. Це є... І погоджуюся також, що так, це є подорож пам'яті. І Іда Фінк пише, що тільки обов'язок пам'яті змушує мене до тих днів повертатися. І там ця праця пам'яті, коли вона намагається вловити, згадати, як це було. І десь їй вдається, а десь ні. І вона зараз тут це пише, що оцей момент зник з пам'яті. Вона не пам'ятає, як з цього моменту, який був перехід до наступного моменту, який вона описує. Оці такі провали, ці якісь такі западини, вони є. Лакуни є, але це цікаво, чому одне виходить в пам'яті залишається, ну, а інше виходить в небуття. Це теж, мені здається, залежить. Так, дуже цікаво, що знову ж таки, так, ми ніби повертаємося до того, що починали розмову, а ці деталі, які є в книжці, теж є, мені здається, дуже реалістичним показом механізму роботи пам'яті. Тобто ми дуже часто пам'ятаємо якісь на перший погляд неважливі подробиці, тоді як якесь тло подій, тло соціальне тло, так, чи тло якоїсь історичної, якихось історичних катаклізмів, ми мусимо це вже реконструйовувати за спогадами інших. Або з якимись історичними джерелами, бо ми пам'ятаємо лише найближчий контекст. От вона пам'ятає цей сад, який блищав під дощем, і це і нам западає в пам'ять. Тобто зараз, коли я нема ради, що я це не можу зробити, зараз, коли я згадую найяскравіші моменти цього роману, мені, я десь в другу чергу згадую гестапівця, який там проходить повз неї, чи поліціянта, який дзвонить у гестапо, щоб їх здати. Але насамперед я пригадую ці деталі.
тому що вони природно в її пам'яті перейшли з минулого. Ну, це дуже цікаво, як поки це дуже тема дуже складної і довгої розмови, напевно, як в романі переконливо відтворити механізм пригадування. Як на тему, якраз із якої почалася розмова, і яку ти щойно ще раз згадав, то є просто цікавий момент, що я недавно зіткнувся із цікавим коментарем на книгу Іова, тому що він дійсно показує певне біблійне коріння ось цього зіставлення незіставлюваного, тобто трагедії, утечі, деструкції і в той же час існуючої краси світу, яку герої зауважують. І це є, власне, парадокс відповіді Бога Іовові. Бо книга Іова – це є страждання людини, яке постійно відбувається, і різні варіанти відповідей на це страждання. Друзі Іова приходять, йому відповідають різні речі, вони весь час намагаються знайти у стражданні Іова сенс. Або він забагато грішив, або в нього є якась вина, або ще щось. І в кінці, коли являється Бог, він дає відповідь абсолютно парадоксальну, яка на перший погляд жодним чином не корелює ні зі стражданнями, ні з відповідями його друзів. Він просто починає описувати йому, як функціонує Всесвіт. І питає, от ти мене питаєш про страждання, чому я так страждаю, чому такі болі, чому я все втратив, чому в мене умерла дружина і діти і таке інше. А ти коли-небудь давав їсти левові, а ти пильнував того, як має падати вода у водоспаді, і чому із хмар іде дощ, і чому крокодил у певні періоди дня мусить вилізти із Нілу і погрітися на сонці і таке інше. І то є довга відповідь, цілий 38-й розділ, він, власне, описує таким чином. Один із єврейських рабинів дуже гарно це коментує, він каже, що відповідь Бога тут якраз є дуже розумною, бо Іов насправді не питає у друзів, чому я страждаю і за що мені таке страждання, а питає у Бога, чому світ втратив сенс. І Бог відповідає, ні, світ не втратив сенсу. Сенс світу – це його нормальне функціонування під моєю божественною опікою. Він собі існує, а деструкція просто не має сенсу. Це супер коментар. Ну, я не настільки, звичайно, як ти, Андрію, орієнтуюся в цих богословських справах, але мені подумалося те саме. Коли я собі намагався відповісти на питання, чому в тексті Іди Фінк не шокує опис краси світу, мені спало на думку тільки одне. Бо вона захоплюється світом, який залишиться таким навіть без нас. Тобто це не людський світ, це щось, що функціонує незалежно, нехай там за Божим помислом, так, за волею провидіння, але це те, що залишиться вже після її смерті. Смерть не є тим, що її страшить найбільше. Мені здається, що її найбільше страшить те, що вона залишиться сама. Не думаєш так? Погоджуюся і можу ще додати, що я тут бачу ще велику покору її, так? Мабуть, під час того, коли це діялося, і коли вона про це писала. От те, що вона не роздає оцінок, те, що вона навіть не називає речі, які вже ми знаємо, як називаємося, а вона десь повертається до того стану, коли не було для цього назви. Слово «Голокост» ані разу не зустрічається, не трапляється в її текста. Оце теж десь в неї це десь я відчуваю, так? Пригадую той фрагмент, коли їй вже повідомляють, що батько врятувався, а її наречений загинув. І вона каже: «Майданик». Не знала цього слова. Знала Аушвіц, інші якісь назви таборів, а Майданик не знала. Але смерті нареченого називається Майданик. І це десь теж
Мені видається, що в нинішньому світі багато слів'я, тих всіх картинок, всіх інстаграмів, це якийсь теж неймовірний такий приклад покори перед мовою, перед словом і такої і відповідальності, і якоїсь ну, такої мудрості, можна сказати, біблійної, яка в ній якось існує, не знаю як і відколи, щось таке вічне. І тому, власне, оцей текст є і універсальний, і про нас, кожного тут і тепер. Зрештою, вона не жаліється, вона не нарікає на долю, там ніде. Вона, ну, важко сказати, наскільки вона є віруючою, бо вона молиться швидше так. Там є якийсь момент, коли, як ти переклала шпик, так, це, у Львові, який врешті-решт теж неоднозначна постать, тому що цей шпіцер, цей шпик, тобто, ну, агент, так, агент, виявляється людиною, яка їй допомогла в кінці. Кінців це людина, котра могла їх втопити, яка могла їх спалити і в результаті відправити у концтабір. Вона двох сестер рятує, допомагає їм втекти зі Львова. Але в якийсь момент він їх питає, він змушує їх скласти іспит, який полягав в тому, що вони мали польською мовою молитви прочитати. Це, вона, я думаю, була стандартна процедура. Це стандартна була процедура, напевно. Так. Ми не знаємо, наскільки вона віруюча, але вона не звинувачує ні Бога, так. Ні провидіння, ні історію, ні якихось там політиків чи військових. Вона не, власне, вона нікого не звинувачує в своїй оповіді. Так, і для мене дуже цінні ті моменти, коли вона показує, як ті самі люди в одній ситуації поводилися так, а в іншій вже зовсім інакше. Тобто, що це все людське. І зло, і добро в нас є, і ми раз поводимося так, а другий раз інакше. Раз ми показуємо і вказуємо пальцем так, а другий раз ми вже співчуваємо тій особі. І вона не опускає тих моментів, коли ця поведінка якось змінюється. Тобто вона от така. І це якесь таке от, я би сказала, вона хоче бути людиною, як Гуза написав мою книжку, хочу бути людиною. І сказала там дуже багато цінного. І це, якщо так, це справді вона як людина, просто людина. Саме так. Письменниця та вона вита, або просто людина. І тому цікавий, мабуть, вийшов в неї, вийшла праця. В тій книжці найбільше вражає те, як вона описує ту грань між життям і смертю, коли вони вже втрапляють в халепу, і звідти вже от-от їх ну, схоплять, оті гетівці, гестапівці, ну, вже схоплять, і вже здається, що гаплик вже виходу немає, і все одно знаходиться якась людина, яка їй, яка їй допомагає знайти вихід з цієї халепи, з цієї ситуації. І ще згадалася цитата з цієї книжки, як полька, ну, середньостатистична, просто хотіла здати ну, єврейського хлопчика. Ні, Юрко, це з іншого працю, я тобі розповідала, це не з цієї книжки. Але дякую тобі за цей коментар. Це все одно з цієї теми про переслідування євреїв. Так. О, власне. Ну тут є дівчата, які донесли адміністрації фабрики, так. Що серед них є єврейки. Але зваж, що вона їх не засуджує. Так. Я десь натрапив на, ти напевно знаєш про цю відому, про це відоме висловлювання Іди Фінко, вона десь там згодом, може через багато років в одному з інтерв'ю на запитання, чи готова вона пробачити людям, які здавали, зраджували євреїв, вона сказала так. Після довгих роздумів, там якось навіть в цій цитаті, довго роздумуючи, вона сказала так, готова. Тобто, це, мені здається, це якийсь, це теж такий внутрішній чин дуже глибокий, дуже важливий. Не знаю, може це теж справа часу. Справа того, що
всі ці події вже вляглися в її душі якось. Але все одно тут ця книжка дуже цінна. Це просто якийсь такий скарб в тому, зокрема, сенсі, що тут не лунають звинувачення. Тут немає... В цій книжці нема жодної інвективи, жодного вказування пальцем. І те, що вона показує... Є дві прекрасні ситуації. Там я не пригадую іншого твору, в якому мені траплялося до щось подібне. У двох ситуаціях людина, яка була злочинцем, катом, негідником, ну, мерзотником, навіть якщо не катом, ну, таким мерзотником, як оцей львівський агент. І вдруге — це адміністратор фабрики, так, який спочатку, ну, він не був там дуже злим на самому початку, але, ну, як такий, я б сказав, такий німецький чиновник, так? Німецький такий чиновник, бюрократ, нічого хорошого від нього сподіватися не можна було. І обидва на прощання цим двом дівчатам бажають щасливої дороги і залишають їм контакти, щоб вони шукали в них допомоги, якщо вона буде потрібна. Прошу. Так. Ну, тобто це, ну що, що тут можна сказати? Це живі люди, так? Це життя. У Іди Фінк діють живі люди. Зі своїми парадоксами, зі своїми внутрішніми суперечностями, зрештою, люди, які можуть мудрішати, а можуть дурнішати. Це правда. Так. Ну, і не знаю, я боюсь, що нам вже, певно, треба буде завершувати скоро, але якщо у вас ще є якісь питання чи бажання чимось поділитися, то запрошую. Ще я тільки скажу, можна придбати цю книжечку за 80 гривень? Я представник. Я хотіла запитати, чи Іда Фінк це в літературі... письменниця, яка в літературному процесі тільки про Голокост писала, чи як її кваліфікують? Вона залишила дві книжечки. Оцю подорож, яку, ну, я радше вважаю повістю, але переважно у польській критики її називають романом. Польські мови різниці. Може, роман? Є збірка оповідань, тобто це історія її. Її і її сестри, так? А оповідання — це вже історії загибелі того її світу, тих її знайомих, друзів, родичів. Це те, що... Цікава назва, те, так? Що... Клапоть часу. Так, а ще інше видання, то «Оспливає це округ» називається. Тобто сад, який відпливає знову цей сад. Це все, що вона залишила. Вона працювала як бібліотекарка в Ізраїлі. Тобто вона не була така, як це сказати, професійна письменниця, яка жила тільки з гонорарів, з публікацій. І оповідання також над ними працює, маю надію, що наступного року вдасться їх видати. Бо це все, повторюю, що вона залишила, і це все знову дія цих от її оповідань теж відбувається. Збарж, околиці. Це те, що ми повинні знати. Те, що повинно повернутися додому. Якщо нема вже питань і реплік, то ми будемо замикати розмову. Дякую Наталці Римській за її за коментар, за розмову, за її роботу, яку вона зробила. Ну і сподіваюся, подорож буде тривати. І не лише з цим текстом Іди Фінк, але і з іншими її текстами. Ну і я думаю, що ця розмова насправді вона далека від завершення. Також смію сподіватися, що в українській літературі теж з'явиться готовність говорити про Голокост, і, зокрема, мовою художньої прози, і щиро, по-людськи так, як це робить Іда Фінк. Дякую вам за те, що прийшли, брали участь у розмові. Я також дякую всім вам, котрі прийшли і провели тут з нами час, і Остапу за мотивування, і Хмельницького Старого Лева за видання книжки, і Інституту книжки в Кракові, який підтримав це видання. Ну і, звичайно, Центр міської історії.
Низький уклін за запрошення і можливість отут поговорити. Бо дуже люблю і центр, і це от приміщення. Дякую.